Мир вам, дорогі брати і сестри. Читаємо книгу «Повторення закону», 8 розділ, 1, 2 вірш. Книга «Повторення закону», 8 розділ, читаємо 1, 2 вірш, уважно слухаю. А є що слухати. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 років, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Чи будеш ти додержувати заповіді Його, чи ні?» Прошу сідати. Бог сьогодні звертається до нашої пам'яті. Згадати ту дорогу, яку я знаю вже, хто скільки прожив. Тут написано про ізраїльський народ, якого вів Бог 40 років. Мій шлях вже 80 років. Є ще пару братів, які трошки старші від мене. В основному молодняк. І вам іменинники сьогодні теж. Бог нагадує, щоб ви пам'ятали свою дорогу. І трошки старші, і Саша трошки молодші. Пам'ятайте. І я думаю, що кожен із нас має що згадати за своє життя. Я народився зразу після війни. Німці відступили, 44-й рік. Приходять русські і до тата кажуть, назви його Іван. Тато каже, я віруюча людина, він пастор. Я вже для нього маю ім'я і дав мені ім'я Ілля. І все життя казав, пам'ятай, яке я дав тобі ім'я. Друзі мої, пам'ятаймо нашу дорогу, якою вів наш Господь ось певні роки. Я думаю, що нам є що згадати, тому що перед кожним із нас стояло право вибору. Чому ми могли дати вибір? Матеріальному життю чи духовному? Я теж думаю, кожен із нас якийсь момент мав право вибору. Чому дати перевагу? Матеріальному чи духовному? Бог виводить ізраїльський народ з єгипетського рабства, впереді обітована земля, в якій тече молоко і мед. Але спочатку їх Бог веде куди? В пустиню. Багато людей думають, особливо ви, ті, хто недавно прийняли хрещення. Я для вас маю слово. Багато людей думають, от я покаявся, прийняв хрещення, став членом церкви, і для мене зелене світло прямо до неба. Зразу вам скажу, не думайте так. Тому що не завжди буває зелене світло до неба після того, як ви покаялись, прийняли хрещення і стали членами церкви. Христос після хрещення був введений Духом куди? Я бачу, всі знають Слово Боже. Христос після хрещення, Христос в тілі, запам'ятайте важливу річ, тут мова йде про Христа в тілі, був введений в пустиню, а там на Христа чекав спокусник, який пропонує що йому? Співпрацю. Поклонись мені, все, що я маю, я передам тобі. І Луки в 4 розділі показує всі царства світу. Каже, я дам тобі всю цю владу, славу, мені все це передане, я даю кому хочу. Тож, коли поклонишся мені, я все передам тобі. Що Христос каже? Написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді остав його диявол відійшов від нього. По-перше, Христос тут дуже для нас показує приклад. Перемагати спокуси можна написано Словом Божим. А для того, щоб знати, що говорити спокусам, і треба знати, що написано. Ми повинні знати Біблію. Не зря тут деякі брати кажуть, читай Біблію, тоді легко буде тобі перемагати спокуси. Ми можемо перемагати спокуси тільки тоді, коли ми знаємо Слово Боже.
І я одразу от, ну, готую ж проповідь. Диявол, яка в тебе влада? Господарем вселенної є Христос. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Поклоніння і слава належать тільки Богу. Бог каже, я нікому своєї слави не дам. Знаєте, яка територія диявола? Яка його чекає? Пекло. Він був скинутий до Шеолу, коли тільки подумав поставити свого престола на рівні з Божим. Тільки подумав, вже був скинутий. Люди, які йдуть за дияволом, знайте важливу річ. Озеро Огненне чекає на диявола і на його послідовники. Ось це його територія. Вся слава, влада вселенної належить тільки Богу. Ну, але ми ж про це проповідуємо, і ми про це повинні думати. Кому ти служиш, і якою ту дорогу йдеш. І так, пустиня – це не курорт. Я знаю, з пальмовими деревами, з басейнами. В пустині свої проблеми. Вдень жара, вночі холодно. Я колись читав цікавий приклад про одну міжнародну експедицію, яка складалася з 30 добре підготовлених сильних людей. Їхнє завдання було пройти через пустиню Сахару. Вони мали тільки карту, компас, відповідну одежу і палатки. Все остальне – їжу, воду – шукайте в пустині, щоб ви могли вижити. А там, ви знаєте, температура плюс 50, а взагалі пісок нагрівався до плюс 70 по Цельсію. А вночі прохолодно. І, звичайно, проблема води, їжі, все це треба було шукати. І коли вони пройшли, а йшли вони 30 днів, їх чекала маса міжнародних журналістів. І ставили досить цікаві питання. Одне із самих важливих питань було, знаєте, яке? Про що ви найбільше мріяли? Про що ви найбільше думали? Відповіді не були, я вам одразу скажу, що не було в нас думок про дома, про машини, про гроші. Знаєте, яка була відповідь? Напитися холодної води. Достаток. Друзі мої, ми часто багато плануємо, але чи багато нам потрібно на шляху до неба, коли ми живемо на землі? Пророк Єремія 46:19 пише: «Приготуй необхідне для мандрівки, не набираймо лишнього грузу, він нам не потрібний і він нам ніколи неможливо». Ну що важливо? Ми повинні пам'ятати, що Бог з ізраїльським народом завжди був з ними. А коли він був з ними, послухайте, перед ними розступилося море. Вони йшли по сухій дорозі. Вдень облако захищало від сонця, а вночі огняний стовп їм провів. Кожен день ранком, крім суботи, падала манна. Виходи, збирай, готуй їжу для себе і для своїх діточок. Смачна їжа, ангельська, кажуть. Одежа не рвалася, ноги не пухли. Але ви знаєте, в результаті того, що так, як Бог благословляв, був з ними, було завжди багато людей, які чимось незадоволені. Щось завжди їм не вистачало. Вони згадували горшки з м'ясом, рибу, огірки, динь, цибулю, часник. Але знаєте, про що вони забули? Їхніх хлопчиків при народженні топили, кидали в річку. Чому хлопчиків? Ви думали над тим чи ні? Тому що це майбутні воїни, хлопчики. І вони це знали. Я вам, молоді батьки, які маєте дітей, пам'ятайте важливу річ, що ворог веде особливу боротьбу проти ваших хлопчиків. Це ж майбутні служителі. З дівчатами легше. Моя доча вон тут сидить. І хлопчиків вдвох маю.
Та вона з дитинства, я їй казав, не підеш в зібрання, вона вам так плакала. Що, я не піду в зібрання? А хлопці, якщо я казав, що ви не підете сьогодні бути вдома, вони не реагували так, як доця. Друзі мої, майбутні служителі, ваші хлопчики, диявол веде особливу боротьбу, і ви повинні про це пам'ятати. Розглянемо один приклад їх незадоволення, де народ напав на Мойсея, Аарона, і кажуть, води нема. Число 20 розділ, 2-3 вірш. І не було води для громади. І вони зібралися проти Мойсея, Аарона, і сварився народ з Мойсеєм. Казали, о, якби ми були, помирали по дорозі, що ти нас тут ведеш? Мойсей, Аарон прийшли до скині, впали і моляться. Появляється слава Божа, і Бог їм каже, важливий момент, візьміть жезл, збери народ, йдіть до скелі, на їхніх очах скажіть скалі, і вона дасть воду. А вони в цій ситуації суперечка. Люди незадоволені. Вони приходять до скали, і Аарон бере жезл, і замість того, щоб сказати, він вдарив по скелі. Притом два рази. Пішло багато води. Вода ця називалася вода Меріви, тобто вода сварки. Люди не дякували, а сварилися. Після цього Бог має розмову з Мойсеєм і Аароном, число 20 розділ 12 вірш, і строгий вирок. За те, що ви не увірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїля, ви не введете цієї громади в обітовану землю. Вони ж мали сказати, а вони вдарили. Народ подумає, вдарили, тріщина в результаті удару. А від слова, якби вони були сказали, народ би зовсім по-другому зреагував. А вони не сказали і вдарили. І Мойсей з Аароном не ввели цей народ в обітовану землю. Яскравий приклад для нас сьогодні, як через групи незадоволених людей в церкві, яким завжди щось не подобається, страдає церква, суперечки. І знаєте, що і страдають служителі. Я з молодих років виріс в церкві. Я бачив, як часто незадоволені брати чи сестри в церкві піднімали якісь питання, сперечалися. І знаєте, хто найбільше страдав? Звичайно, служителі. Я бував в домах пресвітерів, які плакали. Повірте, я вже за роки свого служіння в Україні, в Америці, знаю, що таке безсонні ночі. Я думаю, Олександр Миколаївич, ви теж знаєте. А за що? За те, що служить людям. Безсонні ночі, підготовка, праця, кидаєш багато чого. Людям треба служити. Але в результаті того, що ось є ті незадоволені, страдає і церква, і страдає найпершу чергу, чи дуже багато пресвітера. Апостол Павло 1 Тимофія 5:17 пише, пресвітерів, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює в слові. Я тих, коло рукополагав, я їм це читав. Пресвітер каже, яка подвійна честь. Приходиш додому, і оте, про що я говорив. Ви думаєте, легко приготувати проповідь після таких суперечок? Написано далі, 19, не приймай скарги на пресвітера. Після зібрання, після всяких розмов, які розмови на вулиці по відношенню пресвітерів? Знаєте таке чи ні? Не приймай. Не маєш ти права, за все прийдеться відповідати. Чому Бог повів ізраїльський народ в
обітовану землю через пустиню. Три важливих умови, які хотів Бог добитися в цих людях. Перше, щоб упокорити тебе. Друге, щоб випробувати тебе. Третє, щоб пізнати, що в серці твоїм. Ну, перше, щоб упокорити тебе. Далі пояснює досить згідно Біблії, що означає упокорити. Він пише, зробити покірним і послушним. І тому Бог проводить через випробування, щоб ми були покірні і послушні. І ви послухайте, повторення закону, 28 розділ, перший вірш написано по відношенню тих, хто слухає Бога, є покірною людиною, благословіння приходять від Бога. Я те, коли сочитував молоді пари, я їм говорив, і станеться, якщо дійсно будеш слухати голосу Бога твого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, прийдуть на тебе благословіння. І такі благословення перераховані. Благословений ти в місті, благословений на полі, кругом, де ти є, Бог буде з тобою, і в містах, і в селах він дає благословення. Бог твоїй сім'ї дасть благословення, хороших дітей народження. І ви їх будете доглядати, будете тішити, що благословена Богом сім'я. Це при умові, що ви послушні. Благословений ти в ході, у виході. Я виходжу з хати, сідаю за руль, їду. Там брат каже, задрімав за рулем. Ангел повів машину так рівненько, що я приїхав, відкрив очі. І машиною не вдарився в грузову машину, яка їхала напроти мене. Друзі мої, Бог з нами при вході у виході. Бог накаже своєму благословінню бути в коморах твоїх. Відкрийте холодильники. Як вони там? Каже Микола, слухай, милість Божа в Америці. Не вірять люди. А що думаєте, в Україні вже аж така, я жив в Україні. Комори він благословляє своїм. Бог відкриє для тебе свою скарбницю небо, дає дощ, щоб був урожай. Бог благословляє твою працю. Де би ти не був, Бог благословляє. Але це при умові тоді, коли ти слухаєш Бога. Коли ти послушний, а не буйний. І виконуєш повеління Боже. А яке завдання Бог дає нам, церкві? Три речі. Поклоніння Богові в церкві має бути. Люди приходять, служіння Богові. Ну і друге, служіть один одному, кожен тим даром, якого ви отримали від Бога. Служіння один одному. Згадаємо добрі відношення, підтримуємо один одного. І третє, ідіть і зробіть учнями всі народи. Завдання церкви – йти проповідувати Євангелію всім людям. Ось основне важливе – не суперечки біля скали. Що це за час в мене? Друге, щоб виборювати тебе. Перше, Коринфянам 3 розділ, 13 вірш. Я це мушу сказати, навіть якщо не закінчу проповідь. Перше, Коринфянам 3:13. Огонь діло кожного випробує, яке воно є. Ну, Павло 1 Коринфянам 3:11 пише, ніхто би не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є основою Ісус Христос. Основою церкви нарівнявим каменем є Христос. Ніхто туди не має права влізти щось, нести своє. Але ви знаєте, Бог нам в служінні дає проявити себе. Не всі ми стандартні, от всі такі проповідники, чи солісти, чи проповідники. Кожному Бог із нас дає нам проявити. І є ж якісь види матеріалу, з яких ми будуємо. Золото, срібло, дорогоцінне каміння, дерево, сіно, солома. Матеріали, з яких ми будуємо, будуть випробувані вогнем. І як вони реагують на випробування вогнем – ну, вам коротенько скажу. Золото плавиться при температурі 1063 градуси по Цельсію. Розплавлене золото ярко сіяє. На нього неможливо дивитися просто так.
І плавильник, який розплавив золото, може робити любу форму, яку він хоче. І з того розплавленого золота. Як ми виглядаємо при розплавленні? Сіяємо ярко. Може плавильник зробити з нас то, що він хоче, і поставити там, де він хоче. Срібло плавиться при температурі 961 градус. І коли розплавлене срібло, воно має поверхню дуже таку, що плавильник бачить своє лице. Нас в розплавленому виді Христос бачить своє лице? Чи, можливо, зовсім щось інакше? Ну і дорогоцінне каміння, щоб прийняло правильну форму, його потрібно шліфувати. Гляньте на свої брилянти. Після того, як вони шліфовані, в дорогоцінний Бог вкладає, і ми ярко сіяємо. Ну а дерево, сіно, солома при випробовуванні вогнем, вони згорають. Там нема що випробовувати, тільки багато диму. Хоча можуть дати чуть-чуть якогось тепла. І в Біблії сказано, вони будуть спасені, як головня з вогню. Там нема що випробовувати. Закінчення не буду говорити. Ще є далі трошки думки. А сьогодні ось на цьому хочу закінчити. Друзі мої, хто ми? Які ми? Переді, ну вже не обітована земля, а небо. І небо нас чекає, але ми проходимо через ці випробування. І щоб бути в небі, треба жити по Слову Божому. А нашому Богу хай буде слава і подяка. Амінь. Амінь.